Вітаю вас, церква Спасіння. Це Джордж Давидюк, що говорить до вас із Спрингфілд, Мізурі, де я живу своєю дружиною Есті. Я радий, що я маю нагоду звернутися до вас на тему Євангелізація, Жатва». Читаємо слова Псалма 126, 5 і 6 вірші. Хто сіє слізми з радістю, то жне, все виходить і плаче, хто носить турбину насіння на посів, Він вернеться назад радістю, носячи снопи свої. Цікаво, що ці слова кажуть, що ми виходимо. Ви знаєте, що Христос посилає нас, щоб ми вийшли із нашу зону комфорту знаєте, щоб євангелізувати або свідчити, або свідкувати комусь про Господа Ісуса, ми маємо не тільки стояти на своє місце, але інколи перейти через океан, перейти через коридор, перейти через вулицю. І Христос нас посилає, ми є післані, мої друзі, ідіть по цілому світові і всьому створінню. Євангелію проповідуйте, каже Ісус. Так що ми виходимо, і коли ми йдемо, яким чином каже, хто сіє слізми? А чого так псалмопівець каже до нас, що сіємо слізми? Я мушу це довести прикладом від свого від своє життя. Молодим віком ми мали конференцію в Норвегії. І ось це була п'ятниця вечір. І вони готують нас на наступний день суботний, що ми маємо зустрітися у центр міста Крістіансан, це в Норвегії, і буде процесія молодь парад. І після того нам дадуть дещо поїсти, і по два висилають нас свідчити людям. Які ходять по вулиці? І ви знаєте, так на другий день мали виходити. Але в п'ятницю вечора ми мали молитовне зібрання. І ви знаєте, що коли я став на колінах, і це вже в своїй кімнаті, я серйозно прийняв це завдання свідчити комусь про Господа. Але як я можу свідчити людям, яких я не знаю? Як я можу любити тих людей? Що я ніколи їх раніше не зустрів. Що це значить сіяти слізми? Я скоро довідався. Коли я став молитися, я кажу: Боже, дай мені відчути те, що ти відчуваєш. Дай мені пізнати твоє серце про душі людських, яких я не знаю. І ви знаєте, любі друзі, що сталося на мені? Такий жаль, такий скрізь. Корб, така печаль сіла на моє серце. І ви знаєте, що я почав плакати, я не знав чого. Не тільки плакати, але почав стогнати і такими глибокими зітханнями. Це ніколи не сталося до того часу. Я не розумів, що робиться зі мною. І тоді, в моїх думках, на розумі, я бачу від... відіння чи картину. Я бачу величезну хату і такі дерев'яні сходи, шикарні. Вони зроблені від такого дорогого дерева, бачу ці сходинки, ступеньки. І на ньому сидить молодий підлітний хлопець. Його волосся дуже світле. І він плаче. І чую одне речення, яке він. Викликає від душі такі слова: ніхто не дбає про мою душу. Говорить ці слова і плачеть, ніхто не дбає про мою душу. Я став за нього молитись. Боже, пошли когось, щоб міг би сказати йому, що Бог дбає про його душу. І ви знаєте, тоді Дух Святий під час молитви. Дав мені зрозуміти, що я на наступний день, завтрашній, я зустрінусь з ним. Прийшла субота, І ось ми зійшлися на столицю того міста, і ми мали концерт і проповідь для всіх загальних. Дали нам Бютурброба, дали нам сок і яблучко. і ось е Зі мною був один хлопець, який розмовляв на норвезькій мові. Тепер від другий клас всі вивчають англійське, так що майже всі в Норвегії розмовляють англійською так же. Але, однак, він по-норвежському, по -по а я по-англійському. І я докінчую своє яблуко, і ми зустріли трьох молодих хлопців. Ну, ви знаєте, вони ті пісні, такі е, круті. Парні, як кажуть в Києві, чорний такий плащі, волосся назад, гелом, знає, губа виставлена як крутой. Ну і цей мій друг почав по говорити і свідчити про Ісуса. Вони стали сміяти з нього. Вони вже тримаються з живота і сміються, а така ревність зійшла на мені. Що вони обсміюють мого друга, який так старається свідчити їм про Ісуса. Я викинув своє яблуко кажу, «Excuse me, вибачте, розмовляйте англійською, а так же ми всі говоримо. І я глянув на цього хлопця посередині і глянув його лице те лице, що я бачив в молитві е, вчорашній вечір. Я кажу, я бачу тебе. А він каже: де? Вчора, коли я молився, і тоді я й розказав, що я бачив. Я бачу величезну хату, я бачу стіни, оббиті деревом дорогим. Я бачу такі сходинки, які йдуть вверх на другий поверх, широкі і шикарні. І ти сидів на першій ступенях, і ти казав: ніхто. Не дбає про мою душу. Дух Святий, коли зійшов на мені, я кажу йому прямо в очах. Я прийшов з Америки тисячі кілометрів через океан, щоб сказати тобі, в Норвегії, що Бог тебе любить. Бог показав мені твоє лице, і Бог плаче за тобою. Я плакав за тобою. І коли я говорив ці слова, що Бог його любить. У ньому гарячі сльози котяться. І він плаче і обтирає, а його друзі так оглядають зі сторони. Чого ти плачеш, бейбі? І ви знаєте, що я розказав їм про Господа. Я хотів би сказати, що він на місці прийняв Господа. Він відмовився. Я думаю, що він побоявся своїх друзів, але я помолився за ним. І друзі, я впевнений. Що я побачив ноги Його в небі? Чого це так? Бо я сіяв насіння Господнє зі слізми. Христос сказав: блажені засмучені, а в другий приклад каже плачучі, бо вони будуть утішені. А чого нам плакати? Просто так, від емоцій не має значення цей плач, що Бог плаче над грішною землею. Бог тужить за душі, за твого сусіда, за люди, які не знають його. І якщо ти готовий, друже, Він хоче поділити цю журбу, хоче поділити ці сльози, хоче поділити своє серце з тобою, щоб ти разом з Богом плакав. Ми знаємо, що Ісус заплакав над Єрусалимом. О, як хотів би я зібрати під крила. Мої, а ви не захотіли. Бог сумував в 6 розділі першої книги Біблії буття. Він сумував, що Він створив людину. І Дух Святий так само має почуття: не засмучуйте Духа Святого. Ви знаєте, коли ми не знаємо, як молитися, Біблія каже в Римлян 8 і 26. Так само ж і дух допомагає нам. У наших немочах, бо ми не знаємо, про що ми маємо молитись, як належить, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. О, друже, коли ти стаєш на колінах перед тим, що будеш свідчити людям, просив Бога відчути Його серце, проси у Бога. Щоб Дух Святий він заступав за тих людей через вас, можливо, невідомими іншими мовами, можливо, у вашій відомій мові, але згадуйте ту людину, тих людей, про яких ви ще не знаєте. А якщо знаєте, то згадай їхні імена. Знаєте, була одна бабця, яка молилася за своє рідне село. 15 років. І не було жодної віруючої людини. від жодної конфесії. Взагалі, це село було дуже віддалене від інших сел. І не було церкви, не було доми молитви. І ця бабця теке молилась, молилась. І одного дня Господь повів нас зробити євангелізацію там, в те місце. І ви знаєте, що багато людей прийшли до. Вірі, багато вийшли, щоб прийняти Господа Ісуса Христа. І тоді вони почали збиратися разом. Коли взяли нас на вечеру, ця сестра, яка подавала, подавала мені борщі, вареники, я запитав її ім'я. Каже, я сестра Іна, яка запрошувала вас. І ми прибули два тижні раніше, щоб роздавати ці брошурки. Слава Богу, кажу сестра Іна. Тож ми співпрацюємо на неві Божій. Так, каже. А бабця текла, ви сказала мені е, по телефону, що вона молиться 15 років і сьогодні вечір, о, я думаю, що вона зраділа. О, ви не знали? Я кажу, що? Бабця текла, сьогодні відійшла у вічність. Я кажу, а як? Та сьогодні вечір є ванілізація. І сестра її наглянула, каже, в день, коли Господь прийняв її молитви, Господь сказав: тепер ти можеш додому. Їй було 85 років. А де ж вона? Через доріжку. Тому вискочили з того маленького будинка і зайшли в маленьке, маленьку котину в селі, і там дійсно лежить бабця Текла з ложними руками. І оточують її ці люди, які вийшли на покаяння. І кажуть: ой, текле, текле. Ти нас вимолила у Бога. Дякую тобі за таких дорогих гостей і за те, що ми могли чути про Ісуса Христа. Я себе почував таким маленьким. Ми думаємо, що треба бути великим євгелистом, треба бути місіонером, треба бути пастором. Друже, говори людям про Бога. Молись, ставай на колінах, вимоли їх молитвами, проси Бога за їхні душі. І ви побачите, Бог Він відповідає на вашу посередничу молитву. Ви знаєте, кожна дитина, яка народжується, хтось зачав її, тато і мама вдвоєм. І коли люди приходять до Бога, хтось насіння. Це вкладає в серце Бога і тоді в їхніх серцях. І тоді муки породи це наші молитви. Моліться, любі друзі. Бо хто сіє слізми, він буде жати радістю, несучи ці снопи собою. О, снопи! Знаєте, яка радість, коли люди підходять до мене і кажуть: брате Джорджу, ви не знаєте. Але я була в тому, тому місці, де ви свідчили. я перш почула про Господа, я перш покаявся. Ви знаєте, один чорнобилець, його ім'я Володя, він покаявся в суботу ввечері в палац спорту в Києві, коли ми тільки починали церкви в Києві. І ви знаєте, цей чоловік він став дяконом церкви і тоді був вірним членом церкви. 17 років пройшло, я не бачив його багато раз... часу. І я думаю, може, він буде хворіти, бо все ж таки він був пожежником. Він летів на тих верто... вертольотах, е... виливаючи бетон над Чорноболом. І одного разу ми були в Луганськ. Так, в Луганськ. Співаємо в центральній площі. Я глянув. І лице якесь знакоме. Після концерту я виходжу. Володя? Пастера мій, Я пам'ятаю, коли я покаюся в вашій церкві на більшому віку. Так, це я, Володя чорний. Я кажу, як ваше здоров'я? Каже, ви знаєте, я видужав, але дружина померла. Але Бог дав мені другу дружину. І вона називається Білая. А я, Володя чорний. Наші діти біло-чорні. І каже: А як з твоїм життям? Каже, Джордже, Бог покликав мене бути пастором церкви. Слава Богу, я кажу. І не тільки однієї церкви я розпочав розпочав ще чотири церкви. Я так зарадів, любі друзі. Бо насіння має в собі силу множитись. Коли Христос сказав, що сіяч сіє, ну, мінімум має бути 30 рази. Мінімум! 60 разів до 100 разів. Кожна овоч, кожен плід має в собі зернички. І ви знаєте, ви не даєте життям людям слово Боже через вас дає це життя. Це є зерно. А ви сієте? Правильно, деякі зерно не впаде, люди не приймають, птахи забирають, ворог забирає ці слова. А другі відразу каються і відходять, Треті щось їх глуше. Але, але любі, друже, є земля щира, є земля розбита, є земля відкрита, що Слово Боже насіння глибоко впаде і уродить свій плин. На все є свій час, сказав мудрий Соломон, є час сіяти. Є час жати, коли ми хочемо результат, ми забуваємо, що не приходить через день, не приходить через тиждень, це є сезон. Весною весні сіємо, а тоді осінню воно виростає, приносить свій плід і тоді пожинає. Я думаю, закінчуючи моє слово до вас, що саме печальні вірші в Біблії. Є слідуючі, що літо закінчилось, жнива закінчились, і ми не спасені. Ой, любі друже, є дуже багато людей, які мають почути про Господа, висійте це зерно молитвами, слізми, зітханнями Духом Святим. І ви побачите, що ви будете такими радісними, бо ці люди, вони прийдуть до віри, і ви будете мати снопи перед Господом. Така староденька пісня, яка каже, не хотів би я без плоду перед Господом прийти? Любі, друже, багато років назад ми з Павлом Ходєвичем мали євангелізації. В місто Вишневе. І там це, це місто було темне, багато алкоголіків, наркоманів, чоновів, відкинуті, за, загубили все після аварії. А там ми сіяли, і ваш пастор пилип. Він працював, сіяв ще більше, багато більше. Трудився, Бог дав йому людей, Бог дав йому душі. І ці душі тепер є і епіскопами, і церква у вишневому виросла. Чому? Бо хтось плакав, хтось молився, хто сіяв в твоє життя. А тепер ти, друже, сій чиєсь життя. Нехай Господь тебе рясно пластить.